На продовження фестивального марафону 9 серпня у Дніпрі відбудеться літній кубок гумористичного шоу «Кавун-2019». Майданчиком стане Монастирський острів вперше за всю історію проєкту. Дістатися сцени можна зручно вже відомим понтонним мостом. Формат «Кавуна» продовжує нововведення цьогорічного весняного кубку, а саме імпровізації з зірковим журі. До речі, в його складі тепер учасник дуету імені Чехова українського камеді-клабу Антон Лірник. Імена решти суддів поки що таємниця. Ведучий незмінний Денис Манджосов. Взяти участь у шоу наважилися 16 команд з Запоріжжя, Харкова, Києва, Одеси та інших міст України. Також запросили команди високого рівня, які беруть участь у телевізійних проєктах. І Народний театр абсурду «Воробушек», «Міні-панки», «Любімий город», а також фаворити весняного кубку «Кавуна» – команда «Нічого страшного». А переможець проєкту отримає головний приз – 15 тисяч гривень. Приємно участвувати в такому проєкті взагалі. Як я зрозумів, на цьому острові построили дуже велику сцену, і її не можуть просто розібрати, тому там проходить куча мероприятий. Це дуже добре. Ми з задоволенням приїдемо сюди театром «Воробушек», нашим театром, щоб поділитися опитом, який ми накопили за час існування театру, і тим безцінним опитом, який ми отримали, і отримуємо в Лігі сміху. Це і не КВН, це і не Ліга сміху, це окремий самодостаточний проєкт. Безусловно, що він базується у нас в Дніпрі, але, во-первых, він широко відомий, я навіть знаю, що в якихось городах в Україні этот бренд даже втихаря там кто-то пытался использовать, ну как бы, потому что это марка. Каждый должен посетить это мероприятие, каждый должен увидеть и услышать этих невероятные команды, этих гостей, и все люди, которые придут туда, получат вот такой заряд энергии, который вот хватит до следующего кубка, который будет в следующем году.